прилетіло от в мою квартиру. А це моя от квартира. Він сюди прилетів. Ми з дружиною вибігали, а він з шахеду опустився прямо на площадку. Він пробив металеву там кришку на кришу. І якщо б раніше вибігли, то не знаю, що було б. Ударна хвиля від падіння шахеда в дворі завдала найбільших руйнувань його квартирі, розповідає мешканець пошкодженого будинку Сергій. В аварійному стані все, стіни порушені, сталі теж. Його дружина Валентина розповідає, через падіння шахеда довелося гасити пожежу. Криша горіла у нас. Дах горів у нас, даху ж нема. Якщо дощ впаде, це все буде тут у нас. Он стіна, тріщина там. Просто в нас зараз аварійний будинок повністю. Якщо ще один вибух, він як картковий розвалиться. Уламки від шахеда впали в двір три поверхівки та зруйнували дах. Вибили вікна та пошкодили стіни, розповідають мешканці інших квартир. Погано зі стінами, там потріскане все таке, типу потолки теж такі, типу дуже в поганому стані. Вікна повилітали. Ну, більш-менш таке. В основному вікна, вікно на кухню, з тої сторони балкон весь, вікна розбиті. Тріщина на потолку, от під вікном пішла тріщина в будинку. Ми були в підвалі. Вже була тривога. Під час тривоги ми почули, що летить, жужить. Спустилися в підвал. З 8-ї ранку на місці падіння шахеда працюють місцеві комунальні служби, прибирають шифер, скло та дерево. Зараз встановлюються обсяги пошкоджень та оцінюються нанесені збитки, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, загиблих та травмованих внаслідок ворожої атаки на Хмельниччину немає. Буде надана допомога через Е-відновлення, буде надана швидка допомога для того, щоб люди заклеїли вікна, першочергово перекрили усі необхідні отвори, які з'явились, і першочергово, звісно ж, треба накрити дах. Є резерв матеріальних будівельних матеріалів, і він буде використаний. За необхідності ми вже зранку скомунікували із нашими міжнародними партнерами, які також готові надати допомогу і самі запитують, в яких обсягах вона необхідна. Начальник ОВА каже, загалом цієї ночі над Хмельниччиною сили протиповітряної оборони збили 8 безпілотних літальних апаратів. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.